Сьогодні до нашої студії завітала талановита дівчина, учасниця одного з найпопулярніших дитячих вокальних телешоу, а також фіналістка національного відбору дитячого Євробачення 2017 року Вероніка Коваленко. Доброго ранку. Буду з тобою знайомитись зараз. Розповідай, з чого розпочалась твоя музична кар'єра, хто розгледів взагалі в тобі потенціал, батьки, бабуся, дідусь, скільки років це відбулося? Так, взагалі я дуже рада, що до вас доїхала, я сьогодні перший раз у вашому місті. Гарне місто, дійсно хочу собі ввечері зробити екскурсію. Як це започаткувалося? Взагалі я була ще маленька, років 7 мені було, і я вже така була цілеспрямована, настроєна. І в 7 років я сама з бабусею пішла тишком-тишком від мами, записалася в музикальну школу. І, можливо, на урок так п'ятий мені розповіли, що я, в принципі, чимось займаюся. Мої батьки не були проти, вони завжди мене підтримували, для мене це важливо. Тому що я вважаю, що без підтримки саме батьків, мами, тата, то без цього, мені здається, нічого не вийде. Скільки років ти усвідомила, що хочеш стати артисткою? Зіркою, не просто артисткою, зіркою. Зіркою. Ну, взагалі ні, не зірка, взагалі артист. Зірки, вони на небі. Ми просто працьовиті всі люди. А коли зрозуміла, мені це завжди подобалось. І я до цього ставлюся не як шанс долі, а це, в принципі, є професія. Тобто, якщо ти гарно вчишся на лікаря, то рано чи пізно ти станеш хорошим лікарем. Тому для мене це також великий труд. Ну і саме тому ти активно намагалася заявити про себе, заявити про свій талант. І кілька років, напевно, аж поспіль, якщо я не помиляюся, ти намагалася потрапити на одне із найяскравіших вокальних телешоу на країні. Так, це «Голос, діти» був там, де я була в команді «Монатіка». І взагалі мій шлях до «Голосу» почався 7 серпня 2012 року. І саме в цей день, коли був ще кастинг. А в мене народилася маленька сестричка, якій вже зараз є 6-й рік. Тому кожен рік з її народження я ходила на кастинг. Я вам скажу, що в 4-му також сезоні не прийшла. Я ходила на кастинг 2 рази, тому що мені такі, ну все, добре, ми вам зателефонуємо, наступний. І я зрозуміла, що це щось не те. Тому за тиждень я підготувала всі ці кавери та льод, який зібрав уже 15 мільйонів, до речі, недавно. Ось, ми все за тиждень зробили, написали пісні, аранжування, змінили всі тексти, підібрали образ, костюм. Це все було за тиждень. Це було настільки морально важко, ми всі такі, так, все, новий ранок, почали робити роботу. 4 роки, в тебе не було бажання відмовитися від цього і просто здатися, сказати ні, буду шукати інший шлях потрапити на сцену. Якщо б я сказала, що такого не було, це була б суцільна брехня. Звісно, таке було, тому що ти 4 роки ходиш не тільки на «Голос дітей», а ще на інші конкурси, якісь проекти, фестивалі, і скрізь тобі кажуть «ні». Приходь наступного року. Звісно, це важко. Але, мабуть, так повинно було бути, що от прийшов мій час, коли я вже вважаю, що я, в принципі, як доросла людина, я, в принципі, розумію, да, що мені робити далі, куди мені йти вчитися, що мені взагалі робити з собою. І думаю, що це саме мені там десь зверху казали, почекай, на твій час, на твій час. Зараз я почала писати пісні саме після «Голосу». Мене це надихнуло. Співпраця з Монатіком, він наш земляк, він сам з Луцька. Так, я знаю. Як воно складалося, чи легко з ним було налагодити контакт, чи зараз ви спілкуєтеся? Так, ну взагалі, коли був сам предкастинг, я співала «Тед льод», він повернувся до мене перший. Я дуже хвилювалася на цьому випадку, я була третя. І буквально пройшло 15 секунд, він до мене повернувся, я така, ух, все, можна розслабитись. А взагалі з ним було прикольно. Він прикольний, от реально. А він класний, з ним було дуже комфортно, і він завжди давав поради. І навіть зараз, коли вже «Голос» закінчився, ми з ним виступали на одній сцені, на «Віва найкрасивіші», ми проважали параолімпійців, з ним співали на одній сцені. Тобто він нас підтримує, він дає нам якусь наснагу до сцени. І, в принципі, в інтернеті також. От ти знала, що ти підеш в команду саме до Монатіка? Чи ти вагалася? Ти думала, хто перший повернеться, до того піду? Ну, це була Наталія Могилевська, «Время і стекло» і «Монатік». І я знала, що це буде саме мене. Я це відчувала. За яким принципом ти обирала тренера? За покладаючись на твори, які вони виконують, чи було щось ще? Ну, дивіться, я коли була маленька, писала казки. Стала доросліша, я почала писати вірші. А тепер я пишу пісні. Виросла з казок, так? Виросла з казок і я дійшла до пісень.
І саме пісні Монатіка мені, в принципі, імпонують по тексту, мені він імпонує, в принципі, як людина. Мені подобається, як він роздумує його інтерв'ю, я передивилася всю його біографію, тому що мені це цікаво. Я так загужу, ага, інтерв'ю Монатіка, 200 відео, поїхали. Мені він просто імпонує, мені подобається його саунд. Тобто ти простудіювала не тільки Монатіка виходить, а й Могилевську, так? І «Время і стекло» інтерв'ю для того, щоб визначитися. Так, звісно. Ні, взагалі я знала, що я буду до Монатіка, тому що я його любила ще, коли він навіть не був популярний, його перші пісні, перші альбоми. Ось, тому так. Твій новий досвід. Ти написала не тільки слова, а написала ще й музику до пісні «Подряпала». І там якась така дуже особиста історія, наскільки я знаю. Так, так дивно звучить «Подряпала». Взагалі пісня «Поцарапала». «Подряпала». Ну, переклали на українську. Інтерпретація була. Хто може, хай перекладуть, напишуть десь в коментах, можливо, в Ютубі, як це буде звучати англійською. Це взагалі буде класно. Ну дивіться, це так, це була перша пісня, я взагалі працювала як співавтор, але це вже пісня, яку написала сама. Не можу казати, про що вона. Це було дійсно про моє почуття, тому що я не можу писати текст, не відчуваючи нічого. Я щось відчула, я це передала там в пісні. Не хочу казати, про що, тому що кожен в різному настрої, в різному настрої знайде в цій пісні взагалі щось інше, своє, особливе, тому я не хочу змішувати думки наших глядачів. Ось, так ще так. Дивіться, слухайте, і тоді будете дивіться, самі слухайте, аналізувати. Коментуйте. Так. Неможливо говорити про творчість, про артиста, не бачивши його робіт. Тому, дорогі глядачі, вам пропоную подивитися фрагмент кліпу Вероніки. Плачем вам.
власне, кліп до тебе створювався одним шматком, знімався. Як, хто придумав взагалі цю ідею, як її вдалося втілити, реалізувати? Скільки було дублів загалом? Про це можна говорити, дійсно, ціла вічність. А, так, кліп був дійсно знятий один кадром, але це була робота в 2 дні. Ні, не один кадром, 2 дні. Вийшло так, що у нас була проєкція, там, де була я, наче, це не я, це була моя героїня, так, з моїм закоханим. І також сама кімната, і ця кімната, як мій внутрішній був світ. І на самому випадку ми нічого не репетирували перед цим. Тобто воно йшло так, як повинно було бути. Тобто ніякого сценарію режисерського ніякого не було? Було як бачення, було бачення самої картинки. Але це картинки. Задумка режисера, так. Ти не впливала на це? Я впливала лише на те, вона сказала, що як ти відчуваєш, так і зроби. Угу. І для того, щоб відчути дійсно, мені знадобилося там дублів, мабуть, 15. І я зрозуміла, це ще небагато. Так, і я зрозуміла, що саме я хочу зробити, як це буде гарно виглядати. На самому випадку це дуже важко, тому що ти Петра, повернувся туди, в тебе негарний профіль, так, повернувся в цей. Це на самому випадку така кропітлива робота, потрібно знати всі свої сторони, яка працьовита, яка ні, як тобі там стати краще, щоб твій силует виглядав. Ну, неможливо ще говорити про артиста, важливо говорити, точніше, про артиста в контексті його образу ще. Так. Над ним теж особливо скрупульозно потрібно працювати. Хто придумує тобі образи? То в тебе на лобі така намистинка, це така твоя фішка, ми її косички. Часто помічаємо. Косички, так, це взагалі є тема. Взагалі вони були з канікалоном, це тоді було, як тоді, рік, мабуть, по тому, це було дуже модно. Я також собі вплітала там всякі коси і все таке інше, але потім якось відчувала це. Перестала це відчувати, тому зараз просто так. А намистинки, як це все? Я до тиждень до голосу, до кастингу, ми такі, все, змінюємо образ. Я зрозуміла, що мені потрібно зробити щось таке, щоб мене запам'ятали. Але ти себе комфортно в ньому почуваєш? Так, взагалі. Але мені здається, якщо я прокинуся вранці і зрозумію, що я хочу пофарбувати волосся в рожевий колір, я піду і пофарбую, бо мені так комфортно, я себе так відчуваю. Ти завжди кажеш «ми». Ми – це, відповідно, команда, так, яка з тобою працює, яка тебе підтримує. Хто та опора і підтримка, хто твоя команда? Хто моя команда? Ну, по-перше, це люди, які мені допомагають завжди і скрізь. У нас є спільний чат в інтернет-месенджерах, де кожна людина 24/7 на зв'язку. Так, ми в Луцьку, все, добре, давайте на вам туди-туди, все, я вам по графіку розпишу. Без них би нічого, мабуть, не було, тому що вони є такою великою опорою. Я на них спираюся, вони на мене, ми є одним цілим. Мені здається, мені було б дуже важко і фізично, ще й морально. Ось, якби їх не було. У тебе дуже насичений творчий графік, ми вже це зрозуміли, але ти ще й школярка, і тобі, напевно, доводиться якось все-таки поєднувати те навчання і з творчістю. Як ти це робиш, і чи йдуть тобі на компроміси вчителі? Не знаю, як в мене це виходить на самому випадку. Не можу по шкалі, мабуть, від 1 до 10, мабуть, десь там на 7-річці воно затрималося. А на компроміс не йдуть. Не знаю, у мене нема такого в школі. Якщо ти школярка, сьогодні на сцені ти, Вероніка Коваленко, ми ніяк не зустрічаються ці дві особистості. Тобто фанатів серед учителів тебе немає? Серед учителів немає, але серед школярів є. І я, як тільки закінчилася «Голос», це був саме перший поштовх, так, коли мене почали впізнавати, тоді було дійсно, я така йду, і я думаю, в школі особливо, так? Я в школі йду, і я розумію, що я всіх дітей знаю, вони мене також, і тепер я така йду, там мені так незручно, я не можу там з'їсти свій обід, знаєте, я така сижу, добре, так, я ж повинна давати приклади, на самому випадку, я не можу собі дозволити сказати погане слово, погані звички, я маю притримуватись певного гарного стилю, тому що... Тобто ти розумієш, що з тебе беруть приклад? На мене дійсно рівняються діти, які є помолодше. Мені пишуть, ти мене, я тобою захоплююсь, ти мене надихнула співати. І мені це так приємно, я навіть іноді плачу, це так взагалі. Це така інтимна тема. От я знаю, що в тебе ще в житті була така сторінка, як співпраця з Артемом Пивоваром. З чого розпочалася ваша дружба, ваше знайомство? Чи комфортно працювати разом? Так, Артем Пивоваров. А взагалі ми познайомилися на одному із фестивалей, і там ми вирішили зробити не дует, але музичний дует. Ми з ним разом написали пісню «Скажи».
Ось, яка, надіюсь, увійде до мого майбутнього альбому, вона вже зараз є. І вона, до речі, ввійшла в десятку топ-чартів в iTunes. Перший тиждень, на самому випадку, це була така моя перша перемога з цією піснею. З ним було комфортно, на самому випадку. І у нас, в принципі, були однакові бачення цієї пісні, як вона повинна виглядати. Тобто у нас був певний стиль, який у нас співпадав, це було класно. Записували пісню ми довго, але я дуже вдячна Артему за те, що він був присутній саме на записі пісні, тому що для мене це було схвильовано. Це була дійсно важка робота. Це дуже довго завжди. Ось тому він мені допомагав. І ще, звісно, не можна запитатись про дитяче Євробачення, в якому ти теж брала участь. Можливо, зараз вже саме час націлитись на майбутнє, на доросле так. Євробачення. Досвід твій на конкурсі дитяче Євробачення. Взагалі дитяче Євробачення, я приїхала зранку з іншого міста взагалі, тому що там був також фестиваль. До цього фестивалю були зйомки «Голосу діти». І так кожна ніч, нове місто, новий фестиваль, і ти така приїжджаєш, я в Києві, супер. Тому це було важкувато, звісно. Но мені випав, у нас була жеребйовка, як це буде українською? Жеребкування. Жеребкування. У нас було жеребкування. І там була дівчинка, її звали Ніна. Вона хотіла витягнути 10-й номер, тобто останній, а я хотіла витягнути перший. І знаєте що? Вона вигнітила 10-й номер, а я витягнула перший. Ви могли помінятися, ні? Ні. І була дуже гарна пісня «In My Dream». Це була моя перша пісня, була перша моя робота відео. На самому випадку вона така дуже до мурашок, там дуже важкий сюжет, ми вклали туди дуже багато наших думок. Ось тому раджу. Зараз у тебе на українській сцені є людина, на яку б ти хотіла рівнятися, артист. Чи артистка? Артистка. Мабуть, це все ж таки буде Дмитро Монатік. Мені здається, він зараз взагалі на піку. Мені дуже подобається стиль зараз, як Оля Полякова віддає «Королева ночі». Так, вона зараз, звісно, відходить чуть-чуть від кокошників, але мені подобається те, що вона перейшла в 90-ті. І взагалі зараз наша музика, саме в Україні, вона дуже змінюється, тому що всі переходять на якісь 90-ті біти, деякі взагалі сучасні, деякі в Америку, деякі в Європу. І ти така дивишся, і в нас дійсно дуже різнопланова країна, дуже різнопланові жанри, стилі. Але мені все-таки ближній європейський щось таке саме. Добре, написання пісень, музики, виконання, що яка мова? Українська, російська, англійська? Чи ти такий боєць широкого профілю, якої треба, такою заспіваю? Взагалі я володію російською, в принципі, українською мовою. Англійською також хочу дуже писати. Мені здається, в мене нормальний багаж знань англійської, але мені хочеться саме вільно розмовляти з вами так англійською. Hi, I'm Ronda. І нам так хочеться. Але в мене є куплетик англійською зараз, я дуже хочу його добити, щоб це була саме пісня. Пишу найчастіше російською чомусь, мабуть, через те, що я так мислю. Але до тебе я була співавтором, в принципі, той приспів такий, мені здається, він був хітовий. Мені здається, в нас все вийшло. Але разом з тим ти чудово говориш українською мовою. Дякую. На чим працюєш? Які цілі на найближчий час перед собою ставиш, перед своєю командою? В мене дуже багато цілей на самому випадку. Ви б знали, скільки в мене цілей, мабуть, вони б не помістилися в всю цю зйомочну кімнату. Дуже хочу альбом, я дуже йду до нього. Залишилося геть трішки, скоро буде ще дві нові пісні, вони вже в роботі, їм треба зробити тільки косметичний ремонт, там трішки, і все, їх можна випускати. Дуже хочу багато відеоробот зробити, і, мабуть, вже сольний концерт. Що ж, ми дякуємо тобі за те, що ти завітала до нас у студію. Нехай всі твої плани обов'язково будуть реалізовані, творчого натхнення тобі, вдячних шанувальників, букети квітів і море-море компліментів. Дякую. А ми продовжуємо, рухаємось далі.